Тут як же? Тут знову треба згадувати прем'єра Дениса Шмигаля. Він казав, що все у нас буде нормально з зайнятістю населення, 500 тисяч робочих місць буде знайдуть. Зокрема, залучать людей до будівництва доріг через програму «Велике будівництво». Що пішло не так? Дивіться, насправді, з одного боку, якщо... Вони ж казали, ми зараз будемо будувати дороги, як Рузвельт переможемо Велику депресію. Приїхали турки і будують. Да, турки правильно. Будують, ну а по-друге, це 100 років тому було. 100 років тому будувало ці купа людей, з кірками йшли, будувала дороги, велика зайнятість і так далі. Зараз трошки по-іншому працює. Але, коли ми говоримо про безробіття в Україні, це таке ефемерне безробіття. В Україні зараз інша проблема – знайти робочу силу. От нема зараз, от всі цифри про безробіття – це люди, які офіційно не працюють. В Україні зараз супер проблема для бізнесу знайти робочу силу. Оце зараз не вистачає. Це загалом похід навіть найбільшої проблеми. От нас ми завжди говоримо, економісти, про верховенство права. Оце дійсно там з точки зору чого ми можемо змінити. Це найбільша проблема. Але ще одна, ще більша проблема – це депопуляція. У нас реально дуже-дуже мало людей, і особливо людей працездатного віку. Тому немає в Україні безробіття. Ці цифри – це статистична така маніпуляція, тому що люди кажуть, так, я не працюю, і причому в темно десь працюють. В Україні проблема – знайти робочу силу. Це можна, це як по Києву, якщо подивитись, всі шукають. Да? Якщо хтось робить ремонт, він не може 3 місяці знайти собі бригаду, щоб вони робили ремонт. І це по всім напрямках так відбувається. В країні шалено не вистачає людей. Шалено не вистачає робочих рук. І тому найбільш, напевно... А якщо ж це за ситуація? В центрах зайнятості люди стоять, отримують, певно, якісь дотації з державного бюджету. І працюють. Тож, і працюють просто нелегально. Ні, є певна частина людей, які не працюють. Да? Але це зараз дуже пам'ятаєте фільм з П'єром Рішаром «Невезучий»? От зараз бути безробітним в Україні, навіть незважаючи там на ковід і так далі, це дуже невезучий. Тому що в країні шалений дефіцит робочих рук. Причому робочих в різних напрямках, да, просто шалений. Тому якщо люди по-справжньому в центрі зайнятості і по-справжньому не можуть знайти роботу, а не відмовляються від тої, якої пропонують. Тому що дуже часто люди кажуть, ні, ну я не піду менше, ніж там на 10 тисяч доларів, да, ні, не пропонуйте мені. Таких дуже багато, до речі. Тому от є пенсіонери, які не працюють і дійсно отримують маленькі пенсії. І є дуже маленька частина людей, які дійсно не можуть знайти роботу. Дуже маленька. Переважно вони просто лежать на дивані і чекають, коли їх покличуть. Але більш-менш активне населення зараз взагалі не має проблем з роботою. От в Україні інша проблема. Ми приречені на мігрантів, в тому числі тому, що в нас зараз шалена недостача робочої сили. І ми вже бачимо, коли ви там будете по місту, хто там... Ну це якось не дуже логічно. Не вистачає робочої сили, а люди їдуть за кордон, у нас зростає міграція, зростає безробіття. Як вирівняти тоді цю ситуацію? Дивіться, це дуже логічно, тому що як би у нас тут не зростали доходи. Так. Все рівно доходи в Польщі більше, а в Німеччині ще більше. І як Польща ніколи не наздожене Німеччину, вони будуть нас доганяти, німці будуть випереджати. Так само ми ніколи не наздожимо Польщу. Тому для багатьох людей, звісно, при всьому зростанні доходів населення, все рівно доходи в Польщі більше. І тому міграція є, і тому вона буде. І тому ми з вами приречені тут на іншу міграцію, з іншої сторони світу. Ми приречені на це, і Україні потрібно створювати міністерство міграції і вирішувати, звідки ми бачимо хочемо брати робочі руки. Так само, як, наприклад, зараз от з Білорусі ми витягуємо айтішників, це дуже крута історія, але так само там дуже багато бюрократичних проблем. От Україні треба зосередитись на цьому, де брати робочу силу, а не як боротися з примарним безробіттям. Так де її брати? Як уряду вирішити це питання? Ну, чи є там розуміння? Тоді, я не думаю, що це, на жаль, є розуміння, тому що вони дивляться, о, безробіття, десь відсотків треба дороги будувати. Ні, ситуація проблемна. Треба, щоб хтось дійсно цим... По-перше, це в голос говорити не прийнято. Да? Як так? У нас же зубожілі українці, їм нема де працювати. Ні, неправда. У нас нема кому працювати. Треба, коли спершу про це заговорять в голос, потім почнуть думати, років через 10 ми створимо Міністерство міграції. Для того, щоб самим визначати, звідки ми бажаємо вибрати людей. Бо, наприклад, соціалізувати нам легше білорусів, ніж бангладешців. А глобальне потепління буде штовхати до нас людей з Індії, з Бангладешу, з Пакистану і так далі. Як зараз ті, хто привозять там їжу, коли ви доставляєте, чи їздять в таксі. Це ж вже переважна кількість людей. Дуже багато їх там. І цей процес вже починається. Да? Нам треба просто розуміти і контролювати цей прогрес. Щоб іноді не ставалося таких ситуацій, як в Європі, де в великих містах є шалені гетто. От ми маємо на випередки робити, але, на жаль, не робимо. На жаль, не робимо. А ми беремо...